Геніальний кум, ми з кумом не полюємо третій рік. А проте він геніальний чоловік, хоч ружо продав своє уже давно і говорить, на що мені воно? Реєструй та доглядай та бережи. Ну навіщо ця морока, ти скажи? Раптом здравствуйте, у кума новина. Вбив дубиною під лісом кабана. Видно, трапився охлялий кабанець, раз по черепу торохнув і кінець. М'ясо є, але ж порушено закон, бо мисливський не відкрився ще сезон. Скільки клопоту свинею наробив, хто повірить, що дубиною убив? Кабанець такий ні в року, пудів два. Скаже, бреше, бо такого не бува. Затаскали ми кабанчика до кума у сарай. Кум каже, ти, будь ласка, починай. Скручуй віхті і соломою смали. Та гляди, сарай мені не підпали. А я скочу до ставка водички принесу, повернуся і смалити поможу. Заходився я кабанчика смалить, диму повно, голова мені болить, де той кум запропастився, де пропав, може, з димів чи у воду де упав. Взяв я відра та й побіг його шукати, може, з річки доведеться витягати. Прибігаю, а кум мій на ставком, щось вовтузиться і гепає дручком. Ти прости мені, говорить, і пробач, упустив відро. Не витягну, хоч плача, чуже ж воно, позичив у куми. Довго те відро шукали ми, повертаємося із відрами у двір. Пес лютує і біснується, як звір. Ми в сарай, а там повнісінько людей оглядають недосмалений трофей. Двоє в формі, троє просто в піжаках, з олівцями і блокнотами в руках. Щось там пишуть, оміряють кабана, а назустріч нам виходить старшина. О, говорить, явилися орли, і водички для обмивки принесли. Одобряю, каже кумові, здоров, молодець, що не удрав, а сам прийшов. Так в ізбу, давай заглянемо на момент. І складемо офіціальний документ. Посідали ми у хаті за столом. Старшина суворо мовив, ну, почнем. Папірця моєму кумові дає, напиши тут об'яснення своє. Ось, будь ласка, авторучка і злагай, откуда діч попала у сарай. Напиши щиросердечно, от душі, і, пожалуйста, по-руському пиши. Государственний ми учим, который год, ну, поки що не пустили в оборот. Я трясуся, бо напав на мене страх, він же запросто впаяти може штраф, або й зовсім до району завезе і закриє у холодним КПЗ. Кум спокійно умостився на стільці, написав і розписався у кінці. Я, говорить, нерозборчиво пишу, так послушать об'яснення я прошу. Ми такі-то, такого-то числа, завершили по хозяйству всі діла і пішли по воду до ставка. Друг мальчишка прибігає і гука, дядьку, дядьку, загорівся ваш сарай, я до кума свідче воду набірай. Прибігаємо ми у двір, а з сарая, як із кузні, валить дим. Ми в сарай, а там з дружками старшина позапрятались і смалять кабана. Неізвісно нам, откуда і коли кабана в сарай мерзавці притягли. Тож прошу район не уведе, пусть порядок в этом ділі наведе. Остаточно положити треба край, щоб не лазив старшина у мой сарай.